Різкий сморід, каламутна вода з білими плямами, всюди мертва риба. Поодинокі особини в пошуках кисню випливають на поверхню та стають легкою здобиччю чайок. Саме так наразі виглядає водойма в селищі неподалік Кривого Рогу. Ми знаходимося біля одного зі ставків селища Авангард. За попередньою версією фахівців, прямісінько під нами відбувся порив каналізаційних стоків, що спричинило масовий замор риби у водоймі. Ставки у селищі доглядала громада, а нещодавно у водойми запустили рибу. Зарибили місцеві ставки коштом місцевих мешканців, щоб наші діти мали змогу, наші люди більш старшого покоління мали змогу тут ходити, рибачити. Позавчора було підняття рівня води, та вода пішла білого кольору зі специфічним запахом каналізаційних стоків. Ну і наразі триває домирання більш дрібних видів риб. Місцеві кажуть, спеціально запускали білого амура, аби той поїдав водорості, які за певних умов можуть красти кисень у водоймі. Зараз риба лежить уздовж берега до гори черевом. Здесь произошел замур ценных пород рыбы, молодые экземпляры коропа и уже довольно большие экземпляры белого амура. Осмотрели это место, оповещены опять-таки службы горисполкома соответствующие, оповещена экологическая инспекция Украины, которая находится у нас в Кривом Рогу. Нами, как рыбоохранным патрулем, составлены соответствующие документы, акт обследования. Все документы будут направлены в органы МВД для установления вины. В управлінні Держагентства меліорації та рибного господарства підрахували суму збитків місцевої громади внаслідок викиду нечистот в озеро. Цифра перевищила 213 тисяч гривень. Крім того, існує загроза забруднення сусідньої водойми. Інший випадок мору риби стався на річці Саксагань неподалік 5-ї міськлікарні. Днями місцеві мешканці поскаржилися на сморід поблизу водойми, а в соцмережах розмістили кадри з мертвою рибою. Зробили відбір води, хімічний аналіз води показав недостаток кислорода 3-5%. Участок річки Саксагань примерно длиной 100 метров, открыли, чуть-чуть приоткрыт был шлюз на кресе, и пошел поток воды. И вместе сужения реки, где заросли камыша, скопился бытовой мусор, который люди наши выбрасывают в речку, отмерзшие водоросли погибшие. Внаслідок такого скупчення водоростей та сміття риба загинула. Наразі проблему локалізовано, зазначають у рибоохоронному патрулі. А на цьому місці поряд зі сміттям усе ж виживають представники фауни. Денис Пляц, Олексій Васильченко. Цей день.